Перші ознаки похолодання. Уже у вересні Прикарпатці відчують зниження температури. Та чи справді цьогорічна осінь буде такою холодною? Про це нам Кирил Верязкін розкаже. Температура повітря почне змінюватися уже із середини вересня. Різниця від серпневої становитиме 4-5 градусів за Цельсієм. У вересні стає більш помітне загальне зниження температури. І середня місячна температура на рівнині території області становить близько середня – плюс 14 градусів, а у високогір'ї – плюс 11 градусів. У кінці вересня ми вже будемо спостерігати на поверхні ґрунту заморозки. Третину вересня дощитиме, каже Володимир Фригович. Грозова діяльність зменшиться, але збільшиться кількість похмурих днів і днів з туманами. А ще синоптики прогнозують в цілому теплішу осінь в порівнянні із минулорічною. Осінь буде порівняно буде тепла, тепліша набагато, як порівняно навіть з тим роком. Бо ми бачимо, що починаючи з 18-19 температура загальної температури збільшується із-за того, що клімат міняється і глобальне потепління, як і у нас, так і по всій території земної кулі. Протягом наступного тижня загальна температура повітря триматиметься на рівні 30 градусів. Та вже перші ознаки похолодання Прикарпатці відчують через 10-14 днів.